Студент Семен Шикоряк на початку повномасштабної пішов добровольцем до Азову. 16 березня 22-го загинув на полі бою. Нагороджений орденом мужності посмертно. Мати героя досі не може оговтатися від горя. Він приїхав додому з братами і сказав, що буде йти на війну. Я кажу, сонечко, може не треба йти. Каже, мама, треба йти захищати батьківщину, хто як не я. На стінах – світлина Семена та інших героїв, що загинули, захищаючи країну від окупантів. Дуже прикро, що такі хоробрі серця перестають битися, але ось пригадати їх, показати людям, що є справжні патріоти, це дуже важливо. На другу річницю повномасштабної у Дніпрі відкрили виставку. Її розмістили в університеті митної справи та фінансів. Усі експонати пов'язані з війною. Свою колекцію представив і військовослужбовець Костянтин Колесников. Протягом майже 15 років він збирав сучасну військову техніку в мініатюрах. Чимало технологічних проривів воно відбувалося саме через військову сферу. Спочатку ці винаходи робилися для війни, а потім вони поширювалися в цивільному житті. Тому в певному мірі розвиток військової техніки – це розвиток цивілізації, як для багатьох пацифістів це не прикро звучить. А тепер та зброя, яка є у нас, вона захищає і наших дітей, наші родини. Глядачі мали змогу подивитись і на справжню зброю. Це автомати та пістолети, а також міни і кілька видів бронежилетів. Ми можемо бачити зразки як радянського виробництва, так і українського. Саме ця автівка була, як то кажуть, віджата у російських збройних сил. Не менш ніж зброя, на полі бою рятують засоби технологічного супротиву та кібербезпеки, розповідає курсант Ілля Тихоненко. Левова частка експонатів на виставці створена самими студентами. З РПГ-22 ми зробили з нього блютуз-колонку. Також у нас є, ми зробили істочник безпробійного живлення. Ворог набагато краще вже теж розвинувся, тому я вважаю дуже важливо у нас кібербезпека. Серед воєнних експозицій причаїлося справжнє мистецтво. Глядачі мали змогу відволіктись від зброї на пленерний живопис. Автор картин – військовослужбовець Олег Гладких. Малювання – його спосіб релаксації, ділиться куратор експозиції. Роботи його не пов'язані напряму з подіями, зараз сучасними. Ми бачимо тут якраз те, що прагне душа художника – спокій, умиротвореність, м'якість. Не можна забувати про те, що в Україні триває війна. Це головний меседж виставки, ділиться ректор університету митної справи та фінансів. Може складатися ілюзія відносної безпеки, ілюзія того, що життя продовжується, життя не змінилося, нічого, власне, не змінилося, а це не так. Не можна розслаблятися. Кожен має робити все, що від нього залежить на своєму місці. Експозиції будуть представлені в університеті ще пару місяців. Прийти подивитись на воєнні експонати може кожен. Вхід безкоштовний. Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».